В'ячеслав Максимович Чорновіл був, зустрічалися. Потім ми у дитячому будинку. А, ні, я тоді не приїжджав, але я знаю, вона тут біля училища 95 чи яке там. Рідне, ну, звичайно, як рідне. Я в Сєвєродонецьку разів скільки? 4-5 ми були в Сєвєродонецьку. Так і написано. Невідома його доля. Вони його викрали, значить, від нього прийшла смс-ка. Причому з якогось лівого телефону, не з його телефона. Я так розумію, що це терористи дали йому можливість написати, чи може саме терористи написали, що мене забрали з дому, я зараз у підвалі, допрашивають та тебе, і все. Це мій брат Сергій, двоюрідний брат моєї мами, рідної сестри, син. Він працював, він майор, працював в управлінні МЧС все життя пожежником. І до останнього, я буквально за 2 дні до цього говорив з ним, він мені розказував, що вони виїжджають на пожари після того, як терористи обстрілюють житлові квартали. Я йому кілька разів казав: Сергій, їдь звідти, бо вони, як дізнаються, що ти мій брат, вони тебе просто викрадуть і будуть мене шантажувати. Він не вірив, що, мовляв, да, вони не знайдуть, ну як таке може бути? Да, кажу, твої ж здадуть. Твої ж там, хто біля тебе, хтось із них і здасть. Ні, в нього не моє прізвище, в нього інше прізвище. Я не знаю, приїхали, ну, з смс-ки, значить, приїхали прямо додому. В Вергунці в нього будинок маленький, у нього син є, дружина є, сину років 10, мабуть. Ну, мені невідомо, я не знаю. А у великій чи малій Вергунці? В якій Вергунці вони живуть? Великій Вергунці. У Великій Вергунці. Ти ж був Сергій, так? Так, Серега. У мене родичів багато в Луганську. Я просто не можу казати, бо їх теж повикрадають. І, до речі, ніхто з них не виїхав. Вони всі живуть в Луганську. На героїв Сталінграда. На Олег Валерійович. А? Так фамілії ж не Ну так все одно, так фамілії ж не знаю. нічого страшного. Так що Не треба. треба. Родичів, в мене в Луганську родичі, в Алчевську родичі. Признайся мені, Так що, на жаль. це прапор.